Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій Долганов, і ми продовжуємо знімати наше відео про життя у Нідерландах. І для таких поцінювачів гор та трекінгу, як ми, життя у Нідерландах – це тупо біль. У минулому відео ми знімали наше сходження на найвищу точку Нідерландів, це аж 321 метр. Тож можете уявити собі ці гори нідерландські. І ми рятуємося тим, що вже, мабуть, п'ятий раз їдемо до бельгійських Арден. Так, тут гори не набагато більші, але все ж таки ці ліси арденські, вони закохують у себе. Зараз осінь, дуже гарно навкруги, і в цей раз ми вирішили зробити сходження на найвищу точку Бельгії. Тож буде цікаво, не перемикайтеся. Бельгійські Ардени найближче до Нідерландів гори. Ну як гори, пагорби. Але все ж таки відчуття, що ти десь у горах є. Найвища точка Бельгії – пагорб Сіньял-де-Батранш висотою 694 метри. В минулому відео ми сходили на найвищий пагорб Нідерландів – Валсерберг, за вишки 321 метр. Тому цей Сіньял-де-Батранш – це вже така собі еволюція, аж у два рази вище. Тимур, це у тебе трекінгова палка? Чи що це у тебе? Пересуватись по Арденам без власного транспорту неможливо. Так, між містами і селами є громадський транспорт. Але все ж таки, до початків маршрутів він не під'їжджає. Тож машина тут must have. Цей раз ми обрали два треки. Перший з них – це трек Наполеона та замок Рейнхардштайн. Я так і не знайшов, яким боком тут Наполеон, але трек шикарний. Ліс, річка, водоспади, оглядові майданчики на замок. Трек вийшов завдовжки десь 15 кілометрів, але по факту ми не пройшли його весь. Довелось скорочувати, бо навколо було так гарно, що ми витрачали купу часу на милування красотами, фото та відео. Я взагалі за ці 5 разів, котрі ми приїжджаємо сюди в Ардени, просто закохався у ці ліси. Так, це не можна назвати прямо горами-горами, але цей ліс навесні, влітку, восени зараз, він просто вау. Така атмосфера дуже крута. Головний турист знову втомився. Когось пікнік розпочався трохи раніше. Треба вже їсти. Не будеш? Ну, добре, буду. Сама. Буду, буду, буду. Ми вже були в Арденах навесні, влітку, восени. І хочеться сказати, що саме восени Ардени найбільш привабливі для ока. Ти йдеш, повсюди все таке різнокольорове, ці барви. Ми зупиняємося кожні 5 хвилин, фоткаємося, відео знімаємо, просто стоїмо, насолоджуємося. Дуже гарно, дуже. Ардени дуже насичені різними туристичними маршрутами. Тож, кожного разу, коли ми сюди збираємось, я просто відкриваю мапи у Google або у All Trails, там обираю за складністю та довжиною трек, і жодного разу ми не були розчаровані. Всі треки продумані, усюди є оглядові майданчики, вказівники та місця для пікніку. Почався підйом, і Тимур вирішив нас підтримати веселою музикою. Дякую, сину. Другий трек, який ми обрали, сам пагорб Де-Батранш. Насправді, це такий собі пагорб розчарування, адже до вершини можна проїхати автівкою, а на самий верх ведуть бетонні сходи. Нуль романтизму. Але довкола є купа треків, і вони також дуже гарні. По дорозі ми заїхали у живописне шато, зробили пару кадрів на камеру та дрон. Ми приїхали до найвищої точки Бельгії, це пагорб Сіньял-де-Батранш.
І, на жаль, оцей паркінг, і від нього буквально 100 метрів, і ось такий от пагорб з такими сходами, це є найвища точка, тобто трека до нього немає, але все ж таки він знаходиться у дуже гарному місці, у самому серці бельгійських Арден, і тут довкола дуже багато крутих треків, тож зараз ми зробимо сходження сюди, поставимо галочку, що ми побували на найвищій точці Бельгії, ну а потім підемо гуляти по лісах. Тимур та його безкисневе сходження на найвищий пагорб Бельгії. 694 метри. Сіньял де Батранш. Ю-ху! Не говорила. Наша поїздка по Арденах завершується, і, як завжди, Ардени залишають після себе дуже гарний післясмак. Все дуже сподобалося, навіть ця найвища точка Бельгії, до котрої ми навіть і не пройшлися, але все ж таки галочку поставили. Тож, якщо ви будете десь тут у Арденах, подорожуйте, дивіться, я думаю, вам також це сподобається. Підписуйтесь на канал, спостерігайте далі за нашими пригодами та життям у Нідерландах. Я взагалі достатньо рідко рекомендую якесь житло, але цей варіант, котрий ми знайшли цього разу у бельгійських Арденах, він просто заслуговує на рекомендацію, посилання на це житло ми знайшли на Airbnb, я залишу його до описі до відео. Якщо ви захочете поїхати у бельгійські Ардени і круто відпочити, обов'язково спробуйте забукати його. По-перше, у нього є ось така фінська баня, типу фінське джакузі, котре підігрівається від дерева, хазяїн його вже нам затопив. По-друге, тут є отака крута величезна тераса, звідки саме на цей джакузі є вихід з видом на арденські ліси, на арденські пагорби. Ну і сама оселя, вона просто офігенна. Тут все з дерева, тут пахне деревом. Малому тут... батьки відірвали, кричить. Тут дуже просторо, дуже світло, все таке дизайнерське. Тут навіть є окремий камін. Все достатньо сучасно. І навіть кухня дуже велика. Є все, що треба. Просто вау. Житла у Арденах багато, і частіше за все воно дешевше, ніж у Нідерландах. На Airbnb можна знайти варіанти будиночків у горах від 50 євро за ніч. Можна використовувати і Booking, але саме у Арденах найкращі варіанти ми знаходили на Airbnb.